Астрологічний прогноз на 20 січня. Овен. День обіцяє бути важким. Конфлікти з партнерами, неконтрольований прояв емоцій можуть стати перешкодою при вирішенні будь-яких справ. В особистому житті не виключені розчарування, докори та образи. Сон буває віщим і збувається через 4 дні. Тілець. Енергія та віра в свої сили допоможуть вам зробити щось видатне. Особливо це стосується чоловіків-тільців, що займаються творчою діяльністю. Але якщо вам не вдасться самореалізуватись, нехай це не затьмарить вашого настрою. Зірки обіцяють вам успіх у пошуку додаткових джерел доходу. Близнюки. День сприятливий для прогулянок, контактів і подорожей. Ймовірно, вам вдасться зав'язати кілька нових ділових знайомств, які допоможуть вам надалі. Не виключено, що у вас з'явиться впливовий покровитель. І фінансового успіху ви досягнете саме з його допомогою. Раки. Для вас це день миру і злагоди. Він буде сповнений доказів того, що вас люблять. Діти будуть тільки радувати. Не вирушайте сьогодні в далеку подорож, бо вона, напевно, виявиться невдалою. Сидіть удома і розважайте себе тихими домашніми справами. Лев. Цей день обіцяє бути важким. Відсутність такту або психологічного чуття може призвести до конфліктів із партнерами, а вроджене благородство стати перешкодою при вирішенні будь-яких справ. В особистому житті не виключені розчарування. Діва. Пасивний споглядальний день обіцяє бути нелегким. Вам необхідні усамітнення і зосередження на проблемах в особистому житті. Заплановані зустрічі, переговори або поїздки пройдуть невдало. Вам стануть у пригоді терпіння і тверезий розрахунок. Терези. Сьогодні будьте обережні. Можливі нервові зриви. Не переоцінюйте своїх сил і можливостей. Вони не безмежні. Займайтеся звичними справами, не намагайтесь будувати нових планів. Скорпіон. День миру і злагоди. Сприятливе укладення шлюбу, зачаття. День буде сповнений доказів того, що вас люблять. Можливо, вам пощастить, і ви зустрінете ту єдину людину, про яку мріяли. Стрілець. День сприятливий для прогулянок, контактів і подорожей. Ймовірно, вам вдасться зав'язати кілька нових знайомств, які вплинуть на подальшу долю. Приділіть увагу своєму здоров'ю. Утримайтесь від важкої їжі і вживання міцних спиртних напоїв. Козиріг. Відповідний день для реалізації творчих задумів або справ, пов'язаних із благоустроєм оселі. Сприятливі фізичні навантаження, заняття спортом, ремонт або наведення порядку. Сьогодні на вас чекають нові цікаві знайомства. Не виключено, що з ділових вони переростуть у дружні. Водолій. День сприятливий для реалізації творчих задумів, для справ, пов'язаних із землею, будівництвом і благоустроєм. Будь-яке вкладання грошей буде вдалим і принесе прибуток. Риби. День символізує включення космічної енергії, допомогу вищих сил. Сміливо беріться за намічені справи. Можливо, угоди, укладені раніше, принесуть солідний дохід. Бажання і молитви багатьох риб можуть збутися. Це був астрологічний прогноз на 20 січня. Приємного вам продовження дня!